Наймолодша волонтерка краматорських бджілок, незмінна учасниця всіх наших заходів і фестивалів. Віра Турлакова, авторський вірш «Буде все Україна на карті». Я хочу сказати два слова. З 14-го року вона разом з нами. Вона була у нас на блокпостах, вона була на Карачуні, вона пише саме вірші, і тому я рада, що вона незмінна учасниця і наших заходів. І ще два слова хотіла сказати. Організатори фестивалю, дитяча саме юнацька організація, вона теж народжена вільними, і ведучі цього заходу, теж члени, волонтери цієї організації, голова правління Дарина Паршина і заступник голови правління Юлія Андріївна. Світить сонце над містом яскраво, все небо нам дарить блакить. Тут криничка мене набувала, тут дитинство мій голос бринить. Завдяки нашим воїнам світла не гримить ворожнеча гармата. Спить спокійно замріяне місто, в мене є і мама, і тато. Але десь не так же далеко ще ворожа куля шибає, але десь не так же далеко ворог когось в блакить відправляє. Але там, де немає вже часу, наші воїни борються з віром. Ми підтримаємо воїнів наших, щоб ніхто з них більше не гинув. Буде все Україна на карті.